Ви взялися за палац Потоцьких і будемо організовувати кінопоказ саме в палаці Потоцьких. Власне, з 21.00 до 5 ранку 80 міст України та зарубіжжя одночасно будуть мати нагоду переглянути найкращі українські фільми, вражають 2017 до 2018 року. Крім того, розвиткою цьогорічних показів буде спеціальна програма, але на кінцово. Та, на жаль, у нас є режисер, який нещодавно цей фільм, це є Леонід Кантер і спеціальна програма, тобі ми прожимо краще сьогодні Леоніда Кантера. А ми приєдналися цього року до відкритої ночі і хочемо зробити такий фестиваль масштабним в Івано-Франківську і щорічним. А це у нас зараз завдяки вашій місці розвивається наш регіон як майданчик для цього фільмів, і ми хочемо долучити наших наймолодших і найстарших до того, щоб вони брали участь, активну участь у створенні такої спільноти у Івано-Франківську.